Так. Вітаю усіх на каналі Пахомова Ірина. В рамках проєкту «Проактивний педагог» ми вирішили зробити такі зустрічі для усіх зацікавлених таким новою технологією, технологією генеративного штучного інтелекту, і як ця технологія може заощадити час для освітян, якого, як ми знаємо, завжди не вистачає, і полегшити роботу. З нами наші любі гості. Ми дуже раді бачити пані Людмила, пан Іван і пан Дмитро. То починаємо нашу сьогоднішню зустріч і почнемо з порядку денного, що нас очікує на сьогоднішній зустрічі. Ну, я зі свого боку підготувала невеличкий такий ресурс Animated Drawings. Це ресурс штучного інтелекту, який дозволяє зробити картинку, яка буде писатися. І ця картинка може бути створена, цей малюнок може бути створений вашими учнями. То такий невеличкий в мене частинка такої інформації. Ось. Ну, далі почнемо. Пані Людмило, вітаємо вас. Як у вас справи? Дуже раді бачити. Дякую, все добре. Ну, поки що тут, скажімо так, трошки були курси не дуже щось досліджувати, але допомагаючи буквально вчора вчителям англійської, ну тепер ж це популярно, мали провести семінар для вчителів міста англійської мови. І ось одна з колег звернулася, бо я трошки говорила, що в цьому цим займається, чим я можу допомогти щодо ШІ. Ну, те, що ми вже опрацьовували, і ще мені потрапив на очі, це для англійців більше, звичайно, не для мене як вчителя історії, але допомагаючи їм, я натрапила на от такий ресурс, який називається Region Coach Preview, не знаю, чи наскільки правильно я прочитала, бо з англійською не дуже, який дозволяє вчителям англійської, там є тексти, можна вставити свій текст, можна створити текст, не знаю, наскільки може дитина чи створювати, ну, вчитель точно, і коли дитина читає текст, штучний інтелект видає, скільки слів вона прочитала правильно, скільки слів вона прочитала неправильно, і на які слова потрібно звернути увагу. Це швидше для вчителів англійської мови. Супер. Пане Іван, ну я можу сказати з впевненістю, що ви стаєте зіркою наших зустрічей, тому що питають, чи планує бути присутній пан Іван. Ваші ідеї і ваша енергетика просто заворожує. Вітаємо вас. Ну, дякую за такий спіч. Був відсутній по причині, значить, перша причина. Все ж таки курси я запустив по штучному інтелекту. Щосереди я можу вас, якщо є бажання, долучити до телеграм-групи, там спільнота з усієї України, ну там багато людей, і навіть з Херсона люди були підключалися з Дніпра. От, нас підтримала Житомирська політехніка, наш податковий університет Ірпінський. Друге, з минулого суботи і неділі я приймав своєю командою участь у хакатоні, присвячений від ініційований Мінцифрою і Міністерством освіти. Ми з 200 команд війшли в десятку і зайняли, на жаль, п'яте місце. Поступилися ми Київському політехнічному університету з таким же проектом, як у нас. Ми використовували штучний інтелект для людей з вадами слуху, щоб мову жестову переводити відповідно в текст, а потім в звук, щоб комунікувати дітей з вадами, звичайно, окуляри Ray-Ban Meta. Є такі окуляри з збудованими камерами. Так буде простіше транскрибувати мову. Далі. Що вам продемонструвати? Ну, по-перше, я знайшов дуже багато таких ресурсів, які поєднані всі на одному сайті, і там практично всі популярні, дешеві, платні нейронки. Я вам його продемонструю. Там 228 на сьогодні. Деякі ви досліджували, деякі навіть ще не знають. Також, ну, дійде черга, я тоді більше. Супер. Ну, в принципі, все.
Дякуємо, так, і пан Дмитро, були технічні проблеми. Як ми вас почуємо зараз? Чуєте? Так. Доброго дня. Я хочу сьогодні трішки поговорити. Тут, до речі, пан Іван кілька тижнів тому звернув увагу на те, що компанія OpenAI почала, ну, вже там кілька місяців рекламує свій сервіс, який колись з'явиться під назвою Слова, генерація відео. Ну, а я хочу поговорити про те, поки немає цієї Слови, що взагалі є, ну, як, ну, з того, що я знаю, що є, якщо дуже потрібно генерувати відео, то що використовувати можна? Ось так. Супер. Дякую. Давайте будемо розпочинати, так? З вашого дозволу я почну і поділюся екранчиком. Чи бачите ви мій екранчик? Бачимо. Посилання. Дякую. Оці посилання будуть знаходитися під відео і посилання на публікації на блозі. На блозі буде продубльована наш запис, і також вийде цей запис і на YouTube-каналі. Хочу поговорити про дуже такий легкий використання ресурс Animated Drawings. Можливо, це буде корисно для вихователів або вчителів початкових класів. І ідея така, що дитина малює людиноподобний якийсь малюнок, який потім можна зробити, анімувати. Дуже все просто. Так. Нам потрібно перейти на цей ресурс, почати і завантажити, власне, ілюстрацію. Так. Пам'ятаю, я куди дитячі малюнки завантажила. Боже, тільки вчора щось робив, і сьогодні зранку вже нічого не пам'ятаєш. Як воно так може бути? Багато інформації буває. Так, давайте подивимося. Дитячі малюнки. І нам потрібно знайти зображення. Зображення, щоб це була одна фігура, або ми цю фігуру могли відокремити. Ну, наприклад, ага, ось знайшла, куди я їх завантажувала. Так, добре. Тоді, раз ми згадали, куди я їх завантажувала, то ми можемо взяти, можемо цей, який завантажили тільки що, малюнок. Потім нам потрібно погодитися з умовами, і ми можемо вибрати один з намальованих фрагментів. Потім, якщо ми обрали, сама система обирає, де руки, ноги, і якщо все правильно, то ми залишаємо, якщо неправильно, то ми можемо поправити. І ось ми бачимо в таких, можна обирати певні рухи. Ці відео ми можемо завантажити. І потім з цих відео можна зробити певний колаж, або відео, або вірш розказати, і пісеньку, якщо дитина може наспівати. І буде повністю, власне, такий цікавий продукт роботи і
групової або індивідуальної, такий як міні-міні-проєкт. Робиться все за декілька хвилин, секунд навіть, то якщо є конкурс, наприклад, малюнків, то можна зробити такі невеличкі відео, а потім надати батькам в такому вигляді результат роботи. До будь-якого, я думаю, тематичного тижня або тематичного уроку. Така в мене ідея, такий ресурс і такий ось результат. Дуже дякую за увагу. Добре, то ми з вами продовжуємо. Пані Людмила, будь ласочка. Так, зараз поділюся екранчиком. Ну, можна мультфільми робити навіть. Так, але рухи там тільки однакові, там 8 варіантів. Так, будь ласка, видно. Так, видно. Нас команда Гавайі. Команда Гавайі називалась у нас. Тут воно чомусь так, один із текстів, який є. Потрібна реєстрація, просить реєстрації через Microsoft. Ну, тобто там, так як в мене є, ну, я зареєстрована, тому, ну, якби все пройшло нормально, не знаю, як, коли якщо не буде Microsoft, не пробувала. Тому в мене пройшло, якби, нормально. Let's practice reading, ну, то, зокрема, практикуватися читати. Коли опускаєшся нижче, тут є готові і create stories, тобто тут можна їх створити. Бачите, є певні. От ми, наприклад, беремо кота, далі йде, де він може бути, наприклад, там в місті чи на острові спробуємо, і вибираємо, якого рівня складності має бути даний текст. Ну, тобто перший рівень невеличкий, другий рівень, ми бачимо, він вже збільшився, третій рівень, він стає ще більший, ну, тобто тут щось змінюється, додаються, ну, в залежності від складності, який це клас, можливо, перший, другий, третій, там, чи старші класи, і чим далі, наприклад, до 8-го рівня текст стає ще більший. І, відповідно, далі ми можемо, дитина читає, наприклад, зараз, як воно вантажиться, ось тут прочитає. Max was a lovable and intelligent girl. Перепрошую, чути? Так, чути. Цей текст читає система, тобто як правильно читати є можливість. Golden Retriever, who resided in a warm... Ну, тобто так далі. Далі, якщо ми нажимаємо на книжечку. Ні, тут, згадайте, зараз я повернуся назад. Трошки буде довше. Ну, тобто, бачите, тут можна різні вибрати, які тобі треба, чи тему вивчаєш, є різні тваринки. Далі йде тексти, які є в бібліотеці. Тобто вже складена певна бібліотека, яку можна вибрати, і теж в залежності від рівня складності можна вибрати текст, ну, наприклад, там тут 67 слів, там написано, скільки чого є. Теж ось тут вже з цьому потрібно дозволити мікрофончику. Ми починаємо, наприклад, ось він відраховує. Я починаю, this morning it was cold, Maria and her friends went outside, перепрошую, з англійською, they played tap, then the sun came out. І, ну, я нажимаю завершити, і зараз покажу, що показує система. Тобто вона показала, як я прочитала, скільки відсотків я прочитала правильно-неправильно, і на які слова мені потрібно звернути увагу, як їх правильно прочитати. Є ще додаткові тут функції, я ще не до кінця розібралася, ну, наприклад, на головну. Знову. А, ось ще одне. Тут ми можемо додати назву і будь-який свій текст теж вставити. Наприклад, якщо ти хочеш перевірити свій якийсь текст, ти його, і він вже відображається, свій текст. Пробувала, відображається. Чи куди зберігається, те ще не можу сказати. Ну, і ось тут, бачите, вже йде прогрес. Тобто, що я прочитала, скільки я прочитала і як воно відбувається. І історія. Тобто це вчорашнє,
Те, що я заходила там, наприклад, пробувала тут, ну, можна його ще раз перечитати, якщо ти неправильно, наприклад, прочитав, ти можеш цей текст ще раз перечитати або для тебе прочитають. Ось тут ще є, як, ну, картиночки, ще кажу трошки, і можна ось в тексті виділяти кольором певні слова. Я не перекладала це, що ще кажу, для англійців, nouns, verbs, що воно означає, об'єктив, ну, тобто, в залежності від того, що ми вибираємо, так стає кольором. Іменники, слова, прикметники. Думала, ну я не перекладала, так я собі, що це що в слові. Тобто ми можемо їх виділити певними кольорами, щоб дитина звернула увагу. Mm-hmm. Ось такий ресурс, яким, я думаю, можуть скористатися для вчителів англійської, досить хороший. Я думаю, що це дуже крутий ресурс, навіть хто починає вивчати і самостійно, не тільки для вчителів. Хто про мову хоче свою поставити, щоб вимова була більш краща, система тобі скаже, на які слова тобі потрібно звернути увагу і повторити, і це дійсно дуже супер. Як це називається ресурс? Reading Coach Preview, наскільки я правильно. Пані Людмила, ви можете просто це посиланнячко в нашу групу Телеграмчик додати? Я кину потім. Microsoft Coach називається. Microsoft Coach, І ще щось в мене було таке, якесь питання. А, наскільки це безкоштовно? Не писало ніяких, не було вказано, що щось потрібно платити. Тобто при реєстрації, коли є там, наприклад, вибираєш план, тут не було взагалі нічого. Принаймні я не бачила. На даний момент я так і все, то, що є, все безкоштовно. Ну, дійсно, це можна і дорослому спробувати попрактикуватися, тому що чітко вказує, які слова ти виговорюєш неправильно. Ну, наскільки воно це чітко, я не можу сказати, але принаймні воно показує, навіть дає перелік слів, як воно читається. Ну, супер, дуже дякуємо, дуже дякуємо. Це називається відкритий бета-тест. Він буде поки що на... Тільки почав, добре, зрозуміло. Ну, але поки є, можна скористатися. Поки є, можна. Абсолютно, абсолютно. Так, дякуємо. Продовжуємо нашу зустріч. Пане Іване, будь ласочка. Добрий день ще раз. Так, навіть не знаю, що почати, чесно. Давайте. Значить, перше. По-перше, я знайшов ресурс. Він називається Topai Tools. Це ресурс, у якому зібрані всі кейси абсолютно по моделям штучного інтелекту. І тут досліджувати, не досліджувати, знову ж таки. Я ж кажу, тут 228 ресурсів. І звідси я постійно знаходжу щось нове. Мене цікавить, звичайно, кейси, які фрі, у вільному доступі, або в топі. Як бачите, ці всі моделі, які ми досліджували в більшості в топі, у нас традиційні ці великі мовні моделі. Ну, я, наприклад, все рівно віддаю перевагу Бінгу. Він там модель 4-го GPT, він краще генерує. Тому я рекомендую вам, якщо ви хочете щось новеньке знайти, то тут, в принципі, всі ресурси, які досліджувались, не досліджувались нами, вами, мною. Бачите, деякі вже ми поюзали, так, а деякі ще ні. Тому ми вибираємо топ АІ, якщо хочемо щось на наступний підготувати, так, розділимось. Хтось, можливо, візьме звідси якусь безкоштовну модельку, там вибере вкладочку Free і почне її юзати. Тому що я один не встигаю навіть за тиждень, за два їх всі проаналізувати і промоніторити. Тобто зверніть собі десь в закладочки, запустіть. Так, вже записали. Ви як тільки починаєте, в мене відразу ручка, і я вже тут роблю конспект. Так, і просто так, що саме цей ресурс, ну, саме звідси я постійно щось досліджую, беру. Ну, звичайно, спочатку сортую по популярності, тому що дуже багато там людей їх використовує, вони таким чином в топ піднімаються і... Тут є вкладочка Free, значить це вільний взагалі ресурс. ChatGPT пише Freemium, тобто умовно безкоштовний
там є опції платні і так далі. Тобто тут зібрані, я ж кажу. І на цьому ж ресурсі я знайшов декілька, які зараз покажу вам, безкоштовних. Ну, по-перше, я думаю, всі знають про те, щоб писати правильно промпти, треба використовувати Neural Writer, тому що він структурує промпт по правильному запиту. Ну, якщо розглядати промпт-запит, то це виглядає, я зараз просто на одну секундочку покажу вам один фрагмент презентації моєї, як виглядає це всередині. Ось, якщо, наприклад, ми пишемо промпт, під весняним сонцем розцвітають квіти, а птахи співають весняні пісні, то нейронка переводить його відповідно до синтаксичного розбору. Ну, так як ми от робимо розбір речення, так відповідно і тут. От квіти мають там вагомий коефіцієнт 0,9, ну і так далі пішло. Тому правильно писати промпт треба використовувати тут відповідні ресурси. Та тут теж, до речі, в Neural Writer можна перефразувати, згенерувати, перекласти, підвести сам, ну, підсумок, порахувати слова, ну і так далі, тому подібне. Все це знаходиться, як я і казав, уже на цьому ресурсі, і їх можна знайти. Також тут же, на цьому ресурсі, я звернув увагу на безкоштовний ресурс, який називається Replicate, але він виглядає трішечки в розгорнутому вигляді. Що це означає в розгорнутому вигляді? Тобто перед вами промпт і частина коду написана на Python, ну або на JavaScript. Тут ви прописуєте в верхньому полі промпт, він відповідно прописується в вхідні дані input на Python, і потім генерує вам відповідно картинку. Також тут можна генерувати як не тільки картинку, а використовуючи певні моделі ШІ, отут внизу через ключик API. Можна генерувати текст, to text, ну, тобто text to image, це модель, далі text to text, далі відео. Тут я, ну, там невеличке відео, але, в принципі, можна його згенерувати, те, як ви показували сьогодні, заанімувати там з картинки невеличку частину. Навіть не потребує реєстрації, але я зараз поясню, як зареєструвавшись, потрібно мати аккаунт на GitHub. Це такий, я не знаю, знаєте, не знаєте, це такий репозиторій, де зібрані всі проекти всіх програмістів і так далі, тому подібне. Далі генерувати музику дозволяє за допомогою теж певних моделей, якщо правильно прописати. Далі speech, тобто промову, ми можемо прописати текст, він його транскрибує. Ну і тут ще різного роду модельки для створення аватарів і, редагування, ретушування фотографій в режимі так от real-time. Тобто ресурс навіть не потребує реєстрації, я вже не кажу про... Ні, ну, звичайно, якщо ми хочемо більше, скажімо так, використовувати його в своїх цілях, десь будувати саму модель до себе на сторінку, то тут, звичайно, вже потрібно платити. У розгорнутому вигляді це виглядає отак. От я зайшов на свій GitHub, на свій ось GitHub, тут є моделі, ШІ. Ось, наприклад, ця модель Гема, вона ще навіть не вийшла, вона тільки в бета-тесті, але ми можемо тут уже погратися з самою моделлю, використовуючи зараз, ну, такі поверхневі знання програмування, але, в принципі, так само є промпт, я напишу мені поему про машин лернінг, і він мені видає результат. От, достатньо такий. Це те саме, але ці моделі, вони ще навіть не запущені. Потребує такого маленького поверхневого розуміння програмування, як воно все це виглядає. Моделі самі є ось тут. Що тут пояснення, що такі моделі, як вони працюють. От, і ми можемо навіть свою створити модель.
Але знову ж таки, тут треба розуміти, що ви робите. Всі ж ці моделі ж знаходяться в відкритому доступі на Hugging Face, тому, в принципі, можна такі поверхневі розуміння програмування, навіть не вдаючись в це. Пане Іване, невеличке питаннячко. Цей реплікейт підтримує українську мову чи ні, якщо робити звук, якщо тексту... Ну, я, по-перше, його тільки вчора відкрив. Ну, я вчора зайшов на цей ресурс і звідси його відкрив, дітям показав. Ну, я не пробував. Чесно, давайте попробуємо, потім скажу, тому що теж... ну, наприклад, для роботи з графікою, ну, там, з картинками, то я думаю, що... Давайте спробуємо зараз прописати привіт. Ну, тут де в нас текст. Привіт, я радий вітати вас у клубі любителів штучного інтелекту. Це ж недовго. Ми напишемо ран, подивимося, чи він прочитає його зараз. Справа в тому, що розумієте, що сюди підтягується... Ні, воно англійською пише все рівно. Ну, в принципі, для роботи з текстом, з графічними елементами вам, в принципі, не потрібен цей. Якщо українську мову, бачите, таки поки що не підтримує, тому що, видно, ще не вбудована сама мовний модуль туди. Я думаю, що вони потім його будують. Так. Далі ще один ресурс. FlowGPT. Він мені сподобався тим, що, знову ж таки, все, правда, поки що на англійській мові, але FlowGPT теж знайшов на цьому ресурсі, який я вам показував сьогодні. Та тут просто можна написати навіть Flow. Так, і воно і воно видасть вам якраз посилання на цей ресурс. Тут у нас теж дуже багато зібрано всього, і навіть той же четвертий GPT у вільному доступі, можна поспілкуватися, потестити, як він працює. Ну, але знову потрібно... Бачите, все рівно англійська мова поки що. Ну, чому англійська? Тому що з розвитком самої моделі вони їх потім вдосконалять. Тобто, і поки що ми можемо використовувати їх, ну, для там генерації, не знаю, контенту англомовного. Але ж зараз це не є, в принципі, складність перекласти чи ще щось. Тому давайте якось будемо тоді разом досліджувати всі ресурси з того набору. Ну, це, до речі, ще не все. Тут багато ресурсів різного роду запити ви робите. Наприклад, якщо вам потрібно відсортувати там по education, то ви відсортовуєте конкретно по тим цілям, які вам потрібні. І воно буде видавати все, що пов'язане з освітою, вкладки education. Ну, так, в принципі, в основному, значить, дослідили FlowGPT, Replicate, ну і NeuralWriter, щоб писати правильні запити, тому що воно потім тут почне видавати вам незрозумілі речі, якщо ви напишете це не англійською мовою. А це просто посилання з картинки, де вона знаходиться, і потім до і після. Ну, в принципі, все на сьогодні. Дуже супер. Дякуємо. Які є питаннячка? Дозвольте невеличкий коментар. Реплікейт у цій без реєстрації, дійсно, вони винесли туди скільки 6-7 моделей, вони можуть нескінченно їх, ми їх використовувати можемо. Після реєстрації ми потрапляємо всередину, ну, через GitHub. Реєстрації ми потрапляємо всередину, і там, ну, скажімо так, приблизно те саме, що у Hugging Face, тільки більш якісно налаштовані моделі, але
Не знаю, як зараз, а принаймні місяць тому Replicate працював на умовно такому безкоштовному режимі, тобто після реєстрації нам давався якийсь, там в них все розраховується в комп'ютерному часі на обробку тих промптів, що ми пишемо. Тобто якийсь час нам дають безкоштовним, а потім кажуть плати гроші. Якість того, що використовував я, якість результату була кращою, ніж у відповідних тих самих моделей під тими самими назвами на Hugging Face. Чому так прокоментувати не можу, можливо, якось більш файн-тюнінг там робили чи щось таке. Але якийсь час комп'ютерний, там воно обраховується в мілісекундах, нам дають безкоштовний, потім за гроші. Або інший GitHub аккаунт. Але якщо ми не реєструємося і не заходимо... Якщо ми не реєструємося, так, там... Поверхневими цим... Там всередині сотні моделей, а без реєстрації нам дають 6. Там 5, 6, 7, скільки там. Добре. Так і є. А поясню, чому краще, тому що в них є, вони саме навчають, вони навчаються. І за результатами там бачите, є negative prompt, там можна вказувати ще додаткових кучу опцій, і таким чином тоді результат роботи він краще. Дякуємо. Дуже супер. Вже отримали список того, що потрібно зробити, домашні завдання. Дуже дякуємо, пане Іване. Продовжуємо нашу зустріч. Пан Дмитро, будь ласочка. Дякую. Так, увімкнулась. Так, про що йде мова? Я, поки що не вийшла оця сора, і подивимось, що воно буде. Я хочу трішки поговорити про те, якщо ми дійсно хочемо зробити якийсь відосик, нам це дуже потрібно чомусь. Що використовувати можна? Я не претендую на те, що це вичерпний перелік, але з того, що я бачив, це найкраще. По-перше, з чого ми стартувати будемо? Щоб усі були в рівних умовах, я згенерував на Леонардо оцю картинку «Людина на місяці». І стартуємо з цього. По-перше, як за можливостями, в принципі, налаштування найкращий, це сервіс, Runway, це результат вже. Runway або інший вхід сюди ж через Gentoo, налаштування в генерації відео найкраще. Тобто ми можемо писати промпт, по-перше. По-друге, ми окремо налаштовуємо рух в камері. І окремо motion brush ми виділяємо якісь елементи і можемо сказати, в якому напрямку ми хочемо, щоб вони рухались. Умовно так. Виділяємо. Тобто найбільше налаштування, потім дан, і так далі, генерує по 4 секунди. Якщо нам потрібен такий довгий ролик, ми як робимо? Згенерували 4 секунди, далі наприкінці робимо стоп-кадр. В картинку завантажуємо знову як новий початковий кадр і так далі, далі, далі. В принципі, це працює, найбільше можливості налаштувань, але є одна невеличка проблема. В безкоштовній версії нам дають лише 90 секунд на все, потім ніякого поповнення немає, принаймні в мене. Тому погратись трішки можна, але так серійно використовувати, або платити ці гроші, або шукати щось інше.
І 90 секунд – це не означає, що ми отримаємо 90 секунд відео, тому що ніякої проміжної стабілізації тут немає. Ну, один з невдалих, не дуже вдалих оцих. Ось він, ну, про це той ще потім. Але ж, ну, runway – це з того, що я, з точки зору налаштувань кадру, сцени, того, що ми хочемо побачити, у нас є і промпт, і окрема рух камери, і окрема ми виділяємо ті ділянки, що ми хочемо, щоб рухатись, скажімо, там земля, ми хочемо, щоб рухатись, там небо і так далі. Ми це можемо зробити краще. Налаштування, на жаль, не нескінченно безкоштовні. Далі, що в нас є? Є в нас ще піка. Піка нам дає при реєстрації, ну, 25, тут воно працює по 3 секунди, дає 25 таких фрагментів по 3 секунди генерації, а потім кожного місяця буде нам додавати ще 3. В принципі, це, ну, скажімо так, ні про що. Ну, 3 фрагменти по 3 секунди – це не означає, що ми отримаємо 9 секунд в результаті. Тому що ми тут пишемо промпт, ми можемо писати промпт, далі завантажуємо або хочемо, не хочемо. Ну, якщо дуже рекомендую стартувати з зображення, тому що що він згенерує без цього, незрозуміло. Стартуємо зображення, завантажуємо його, далі можемо налаштувати рух камери лише туди-сюди, вперед-назад крутити. І так званий strength of motion, такий якась умовна кількість руху, тобто чим, це, ну, чим більше, тим щось тут більше рухатись буде, ну, натискаємо, згенерувати. Він нам його якось згенерує. Давайте результат. Я вам покажу, що мені зробила піка за кільканадцять спроб. Ну, тут 4 невдалих, щось я тут по 2 невдалих. Зараз я зупиню. Так, щось воно. Чому? Дайте екран. Right. Так, відео програвач видно? Видно. Видно. Ну, ось 12 секунд за кільканадцять невдалих спроб, що мені зробила піка. І так, і ще Леонардо, останній. Чому Леонардо? Тому що з ним гратись можна скільки завгодно. Тому що тут є motion. В безкоштовній версії ми не можемо, на жаль, завантажити фотографію. Тобто ми маємо обрати щось згенерованому в Леонардо, чи нами, чи кимось. Ну, щось ми генерували, в тому числі це. Давайте спробуємо, ось щось я тут генерував, а тут в нас взагалі налаштувань немає фактично. Тобто ми нема де писати промпт, нема де встановлювати напрям руху камери, чи що буде рухатись. Є лише один параметр motion strength, який ми можемо змінювати від 1 до 10.
Тобто це якась кількість руху, невідомо руху чого. Ну, 10 – це буде щось екстремальне, скажімо, давайте. Так, тут я бачу тут мікроскоп, ну, я й хочу побачити, що тут воно нам скаже. Генерація 25 цих токенів нам дають на день 150, тобто 6 генерацій на добу. Ну, вибачте. Не туди перемкнувся. Ну, доволі швидко генерує, подивимось, що. Тобто тут гратись можна скільки завгодно, але мінусом є те, що ми не можемо завантажити фотографію, тому доводиться обходити це. Завантажуємо фотографію, на базі цієї фотографії генеруємо нове зображення. В процесі цього відбувається зменшення якості, деградація зображення, тому результат я вам зараз продемонструю також. Зараз давайте подивимось, що він з мікроскопом зробить. Цікаво. Може, почне рухатися? Ну, камера рухається. Камера. Ну, добре. Ну, це розумно. Розумно, так, добре. А тепер щодо результатів, що я згенерував з цією людиною на місяці. Скільки секунд дає? 4 секунди? 4 секунди? Вона то 4 секунди, так. Так, увімкнулось? Так. Дивимось. Різні фрагменти, він рухається в різному напрямку, з різною швидкістю. І, в принципі, ну, щось таке, можна було б сказати. Якби це був рекламний виступ, я б сказав, що ось так і робіть, отак легко робити, нескінченно, безкоштовно. Але, на жаль, я цього сказати не можу, тому що ну, це не з першого разу, не з другого і не з п'ятого я отримав. А в принципі, в цих, в тому числі в сорі, навіть в тих рекламних роликах, що вони показують, немає проміжної стабілізації. Тобто об'єкти можуть змінювати в процесі, кількість об'єктів може змінюватись, кількість кінцівок змінюватись може. Взагалі щось дивне може. Ось ще один приклад того, що там дав Леонардо, останній фрагмент буде трішки іншим, який, в принципі, є типовим для усіх цих генерацій. Це побачили, так? Так. Ось таким чином. Песимістично тому виглядає. Так, да. Тому, якщо дуже потрібно щось зробити, можете робити. А якщо ні, то ну, дуже багато часу треба витратити спроб, щоб отримати щось більш-менш пристойне. Поки що так. Ну, подивимось, що буде в сорі. Ну, ті рекламні ролики, що вони показують, там теж немає внутрішньої стабілізації, тому чомусь поки що цього зробити не можуть. Між кадрами. Тобто пошла генерація, а не аналізується те, що згенероване. Ось так, чомусь. Все, дякую. Дякуємо, дуже цікаво. Які є питання? Це зрозуміло або нічого не зрозуміло, пан Дмитро? Зрозуміло все. Насправді, станом на зараз нормальних моделей немає, які генерують відео ще. Так, немає. Тому це результат, що зараз, це дуже хороший результат. Тому що ну, в нас вже теж стояла задача по обробці мови жестової, да, щоб вивести. Це дуже складний процес, насправді. Ну і поясню ще одну секунду, поясню,
чому ті моделі, які ви кажете, генерують краще? Тому що ось, наприклад, я запустив модель, не знаю, видно, не видно? Видно. От. І тут, крім промпта, дивіться, бачите, є ще дуже багато різних додаткових опцій, та, які виставляючи які, там сіди і так далі, тоді воно відповідно краще генерує. А вже заготовлена, скажімо так, додаток ап, там той же ж Леонардо, там, чи той же Midjourney, там немає такої глибини дослідження самої картинки. Тому і, власне, такий результат. От, в принципі, і все. Я можу сказати тільки велике дякую, що ви приєдналися усі, що ми так провели результативну годинку, майже промайнуло. І що я можу сказати? Ну, так, і головне, що є щось досліджувати, там ще їх тьма-тьму ще. Це точно. Але дуже, дуже приємно, що є такі колеги, колежанки, які цікавляться цими питаннями, підтримують цю активність, що ми продовжуємо робити такі зустрічі. І це надихає. Кожна наша зустріч надає мені мотивованості і розуміння, що потрібно продовжувати, потрібно робити такі зустрічі і потрібно ділитися власним досвідом. Разом ми можемо зробити набагато більше. Правильно ви кажете, пане Іване. Якщо сам подивився і, можливо, там є якісь зернятко раціональності, то краще дати цей ресурс і, можливо, хтось знайде ще інші зернятка там. І коли це все робиться разом, набагато цікавіше, набагато легше і заощаджує наш час. Дуже дякую, що ви зі мною. Дуже дякую, що ви приходите, готуєтеся, попри все. І бажаю вам здоров'я, натхнення і нам миру. Всього, всього найкращого. Дякую. До побачення. Тримаємося. До побачення. Все добре. До побачення. До побачення.